У Британії тривають акції проти призупинки роботи парламенту. На сторону Бориса Джонсона сьогодні став шотландський суд, відмовившись заблокувати рішення прем'єра. Хто позивається до уряду, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Вже другий день поспіль у Британії тривають протести. Люди виходять на вулиці із закликом скасувати рішення прем'єра призупинити роботу парламенту у вирішальний час для Брекзиту. Він забирає голос у наших депутатів, тих, кого ми обрали представляти наші інтереси. І лише з однією метою, щоб отримати бажаний результат – жорсткий Брекзит. А я не думаю, що цього ж хоче решта країни. Вранці вся увага була прикута до суду у Шотландії. 75 депутатів вирішили подати позов проти уряду. Щойно лише пішли чутки, що роботу парламенту можуть призупинити. А напередодні суд терміново попросили заморозити рішення прем'єра. Я не бачу переконливих доказів, що на цьому етапі потрібно дозволити тимчасову заборону. Тож я відхиляю це прохання. Втім, це лише маленька перемога прем'єра, адже детальне слухання цієї справи відбудеться у вівторок. Там і вирішать, чи законне рішення Джонсона. Суд у Шотландії не єдиний, де позиваються проти уряду. Ще дві справи наступного тижня слухатимуть у Белфасті та Лондоні. Обидві мають на меті скасувати перерву у роботі парламенту. Один із позивачів проти нинішнього прем'єра – прем'єр колишній Джон Мейджор, соратник Бориса Джонсона по партії. Та це не завадило йому об'єднатися з активісткою Джиною Міллер. Вона відома тим, що довела у суді необхідність згоди парламенту для запуску процедури виходу з ЄС. Підстава для нашого позову досить проста. Законні повноваження прем'єра були використані незаконно. Оскільки намір призупинити роботу парламенту на 5 тижнів полягає в тому, щоб позбавити депутатів можливості приймати законодавство для зупинки жорсткого Брекзиту, якби вони цього захотіли. Тим часом у ЄС ініціюють офіційне розслідування. Депутати Європарламенту готують запит в Єврокомісію щодо порушення верховенства права у Британії. Звернення вже підтримали десятки парламентаріїв. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».